Абсолютно точно. Давайте зараз подивимося результати туру, щоб зрозуміти, що відбувається насправді далі, якими є місця у команд, тому що насправді цікаво дуже багато і цікавинок дуже багато. Отже, результати всіх поєдинків туру. Зоря Колос 1-0, Шахтар переміг Десну 3-2. Динамо 5-1, перепрошую, перемогло Олександрію. Олімпік 2-2 з Маріуполем зіграв. Дуже цікавий поєдинок був. Львів, Дніпро 1. Поєдинок відбувався на Дніпро-арені, хоча номінальним господарем був Львів. Львів'яни програли. На останніх секундах Хобленко забив переможний м'яч. Ворскла, Карпати, поєдинок не відбувся через те, що Карпати зараз на карантині. І от турнірна таблиця. Шахтар майже чемпіон. Зоря, Динамо. Однакова кількість очок, на 3 менше у Десни, як я вже казав, ще на 3 менше у Олександрії. Колоса 26 очок. І ми розуміємо, що ця команда, ну, поборотися за п'яту сходинку, ну, жодним чином не може. І треба чекати матчі в плей-офф за Лігу Європи. Дніпро 1 на 7-й сходинці. Зараз відірвалися вони від Маріуполя. Суттєво відірвалися. І вони є головними фаворитами на те, щоб виграти другу шістку. Маріуполь 8-й. І Львів так само має шанси на плей-офф за Лігу Європи. Так само, як і Ворскла. В принципі, що вони нас дожинуть Маріуполя, матчів ще достатньо багато. Тобто вони мають шанси. В Олімпіка шансів менше. Ну і Карпат тут практично на даному етапі безнадійна ситуація. Але два матчі в запасі у цієї команди. Наступний тур. Зоря Динамо. Безперечно, це найголовніше протистояння. Протистояння, яке, ну, знаєте, дасть відповідь на те, хто все ж таки ближче до срібла. Колос, Шахтар. Ну, Колос буде битися. Шахтар набирати очки, щоб стати вже чемпіоном. Олександрія Десна. Дуже цікаве протистояння, насправді. Так само, хто буде, знаєте, якби в другому ешелоні боротьби за срібло. Маріуполь-Ворскла – поєдинок цікавий, тому що Ворскла буде все-таки боротися за те, щоб розіграти Лігу Європи, боротися за Лігу Європи, Олімпік-Львів. Ну і Карпати-Дніпро, цей поєдинок не відбудеться вже точно, тому що Карпати продовжують перебувати на карантині. Що буде з цими поєдинками, не зрозуміло, поки що на даному етапі вони перенесені. Як воно буде далі, подивимося.